Усім доброго раночку. Сьогодні у нас з вами середа, 19 квітня. Хочу розпочати нове відео. Можливо, цікаве для вас, так? Відео присвячене життю звичайної родини в Україні під час війни, чим ми займаємося, що ми робимо, як ми працюємо. В мене зараз через 5 хвилин починається урок з моїми учнями. Сьогодні в мене уроки дистанційні. Я вдома, але маю величезну кількість справ, яку потрібно вирішити. Мене за планом сьогодні відправити посилочку сестричці. От, це в мене буде дебют в цій справі, тому трошки десь є якесь переживання. Але для початку потрібно відпрацювати зі своїми учнями. Хочу сказати вам величезне дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди, за те, що ви залишаєтесь разом з нами, підтримуєте україномовний контент і тим самим популяризуєте українську мову і життя українського суспільства. А мені здається, що на сьогоднішній день це дуже важливо, тому що ми робимо свій невеличкий внесок в нашу перемогу, яка дуже скоро настане. Тож, приєднуйтеся, не забудьте поставити вподобайки, написати коментар, як ви справляєтеся з різними своїми амбіціями, почуттями, справами в цей нелегкий час, як це вам вдається. Крім того, хочу сказати, що на даний момент я проходжу навчання в компанії Bohushtime. Мої кидання по плануванню ви вже неодноразово бачили, так що я кидалася, шукала. І нарешті я зробила висновок, що мені потрібно пройти навчання, щоб достовірно розібратися в тому, що то таке, з чим його потрібно їсти і як то правильно робити. Це навчання 21-денний курс. І, до речі, хочу сказати, що це навчання відкрило мені набагато речей очі, набагато що я подивилася зовсім по-іншому. І роблю певні висновки, і сам процес мені дуже до вподоби. Якщо вам буде цікаво, пишіть мені в коментарях, я обов'язково відповім на ваші питання. І якщо взагалі вам цікаво це, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, я навіть зніму окреме відео на цю тему. Тому всім гарного дня, всім успіхів, всім натхнення, всім нам перемоги. Сподіваємося, що вона прийде дуже неочікувано і дуже скоро. Гляньте, як гарненько розпускається папороть. Просто супер. А я прямую повікульку в школу. Так що, біжу. Стільки красиві нарциси. Ось пухнастенький. Краса. Ще жовтенькі вже розпускаються. Кульбабка. Гляньте, кульбабка. Кульбабка, ура! Ми з вікухсею зафіксували метелика. Все оживає, яка краса. Ой, полетів. Полетів. Встигла? Да. Скинеш мамі фото? Ага. Сьогодні на вулиці дуже гарно. Вікуся дебютувала, частинку дороги сама вже йшла мамі на зустріч. І да, в котику? Школі ржала, як коняка. Хіхотала. А ще ми завтра йдемо Слива дитина. А в сніду, що ми тижні йдемо на мультик «Мумія». Там, де «Мумія» поїхала в Сполучені Штати Америки, або Париж. І що треба буде робити? Я не знаю, це але з вами дивилися середньо, і вам так все дослідно не розказували. Там магазин. А там кит сидить, воно, бачите? Я помню.
в якусь пішли. Там киця сидить, ну. Опа, показалася. Киця. Сьогодні тепленько, дякувати Богу. І так цвітом пахне. Ой, я двох метрів. Гарно, син? Краса, як бачиш, як наречена все одно, що, да? Поїхати на війну. А для чого? Чого буде? Москалів вимою. Даю. Ти мій захисник маленький. Да? Угу. Потім я приїду назад, йомаю. Так, а ну-ка не висловлюйся так. Ну, я завтра назад приїду. А буду чогось на війні, угу. І приїду назад. Мам, там калюшу. Бачу, а що ти будеш робити там? Стріляти у москалів. Свою танка настоящого. Видаво настоящий. Ти купиш свого справжнього танка? Ні. Замість цукерок? Ні, настоящого. Справжнього? Да, не гріснічого, а п'єстого. Угу. Оці, які машини, бачиш? Угу. О, машини такі самі. Угу. Доброго дня! У нас сьогодні з вами четвер, 20 квітня. Я вже зібралась на роботу. Частина уроків в мене дистанційної форми, але діти мають сьогодні практичні завдання, тому вони з ними працюють самостійно. Тому я цей час використаю на те, щоб громадським транспортом добратись до роботи, а не знову летіти на таксі, будемо економити. А тому зараз нас ще вимкнули світло, і кажу дякувати Богу, що у мене практичні завдання, з якими діти можуть працювати самостійно, тим паче основу, як то працювати, з чим працювати, вони роз'яснення отримали на попередніх уроках. Тепер їм під час уроку лише виконати ті завдання, які їм були дані. Ну і звісно, якщо виникають проблеми, я з дітьми в ці моменти на зв'язку відповідаю на їхні повідомлення чи ще щось. А сьогодні у мене ще два уроки в школі, там ще вікно, тому знову там зібрала повну сумку, є з чим працювати, будемо працювати. На вулиці пасмурно. Може, десь зморшки з'явилися. Дивіться, капець, що робити? Що робити? Не молодший мам. А на вулиці пасмурно, дещо неприємно, але ми з цим впораємося. Тому зараз роблю останні якісь такі свої приготування до роботи і буду вибиратися. І буду їхати, тому що їхати мені майже годину через велике коло, тому що до місця роботи приходить лише одна маршрутка і вона дає дуже велике коло. Або йти пішки, але з цією сумкою вона просто непід'ємна. Пішки – то не найкраще задоволення, тому що можна вбити свою спину. Тому мушу їхати, а двома маршрутками їхати, добиратися, то, знаєте, інколи отак буває, що вигідніше їхати навіть на таксі, аніж добиратись на роботу двома маршрутками. Тому буду збиратися, буду їхати. Сьогодні в мене ще за планом. Боже, що в мене ще сьогодні за планом? Дуже багатько роботи, тим більше, що наближається кінець навчального року. В кінці навчального року завжди роботи багато. Наближаються семестрові річні контрольні роботи у дітей, які навчаються за кордоном на сімейній чи екстернатній формі навчання. Потрібно ще підготувати контрольні. Три я вже підготувала, ще п'ять. Тому я думаю, що на роботі, коли в мене буде вікно, займуся, щоб зробити якусь частину цих робіт. І потім ще виділю час вдома, можливо, в якусь сьогодні айкідо. Матвійчик зі мною, а тому будемо працювати. 29 квітня у нас Вікуся так якось неочікувано бере участь у фестивалі айкідо. Ми здивовані, приємно здивовані. Не всі там беруть участь.
Нам виклали список тих, хто бере участь у цьому фестивалі, тому маємо міняти наші плани. А тому, дитині подобається, і це найголовніше, що вона від цього отримує задоволення і подобається цим займатися. Сьогодні Вікусь йде в кінотеатр з класом на мультик. Матвій з задоволенням побіг в садочок, сказав, що в садочку круто. Круто і дякувати Богу. Ми тільки цьому раді. Тож вперед працювати. Працювати, працювати і ще раз працювати. Мій хлопчик Горобчик. Що ви будете зараз тобі робити? Ні, не треба. Просто треба там доставати, бо ми потім не заправимо. Бачите, скільки там всього. Бери, доставай звідти те, що тобі потрібно. Ото зверху бери просто. Знайдеш, бери просто зверху. Давай. Дякую. Звідки? Ой, заново. Що за нога? Отак, сьогодні за нову ластівку. За нову ластівку? Так. Капець. Ой, ластівку. Ну, зараз будемо лобити ластівку. Давай. Які в мене сили. Господар. Давай попробуємо. Ластівко. Ну, мама, дай далеко. То я так упаду. Я себе кушу. Так, не треба. Кусати. Ой, давай, давай, давай. Цей домик і цей домик. Це для кого ми? Ні, для шпаків. Шпаківні для шпаків. Вот. Це курочка. Да. Давай обвой. Я застаю. Бійки. Давай гарненько працюй. Я не почутив. Я почутив. Yes! Давай дуже така гарненько. Отак. Ой, моя рюка сюди не може помісти. Що це? Ой. Та бо що ти? Що я ось? Давай, не бери пальчики до рота. Молодець. Ну, та бо що ти? Що я вийшов? Якось хуйня. Хто виходив ти з Аліною? Що таке?
Окей. Бо ти язиком ляпаєш. Ну, хочу щось сказати. Треба зробити роботу, а потім Мама, чого? говорити. Для спокій треба спокійнювати такі думки. Будинки. Будинки. Чого? Привіт. Матрічку, давай. Спочатку очічу. Давай. Я бігав. Ти куди дивишся? Бог, а може стояти. Значить, милий.